я кожного дня спостерігаю і роботу цієї зброї, як в прямому ефірі, і бачу, як вона працює, і безпосередньо там приймаю участь в деякій їх роботі, скажімо так. Це серйозна зброя, і бачу, як ворог верещить реально від того, що вона стріляє, бачу, які втрати вона наносить ворогу. Це дуже серйозна зброя, вона надходить, вона є. Не буду казати, в яких кількостях. Звичайно, завжди нам військовим хочеться більше, і для проведення, скажімо так, контрнаступів дійсно потрібно зробити як мінімум паритет, бо в росіян його просто багато. У росіян тактика те, що вони просто засипають все снарядами, от просто все 24 на 7 у них працюють всі стволи. Наша тактика бити точно, і ця тактика себе виправдовує при меншій кількості боєприпасів, просто вражати цілі один-двома пострілами. На це приємно дивитись. І коли ми зараз говоримо, знаєте, перехід на натівські стандарти, то якщо це раніше звучало просто купити собі пушку, там, я не знаю, Made in USA або там Великобританія, щоб вона була і щоб був калібр, то зараз ти на це дивишся набагато глибше, що це дійсно інші можливості взагалі цієї зброї західною, натівською, і зовсім інша концепція використання. Не просто засипати неточною зброєю все перед собою, це російська стратегія. А от ця зброя – це точне враження одним-двома пострілами і нанесення максимальних втрат противнику при максимально, скажімо так, залишенні безпечним все, що є поруч. Я як людина військова, я вам скажу, максимально, я думаю, що в перспективі ми маємо мати таких установок тисячі, да, хоча би там от подібних. Тому що я взагалі говорю, що ми повинні їх виготовляти. У нас є дуже хороше своє виробництво. До цього було зроблено нашим КБ конструкторським бюро «Луч» паном Олегом Коростельовим. Це ракети Вільха-М. Вони десь, в принципі, по своєму принципу дії вони подібні, вони теж у нас дуже точні і дуже руйнівні. Тому дійсно таких саме РСЗО, які зможуть вражати на відстанях там 80, а наші Вільха-М до 120 кілометрів, нам треба мати багато. Наряду з ствольною артилерією нам потрібно мати і такі ракети. Тут тяжко сказати, скільки конкретно, але знаючи, який ресурс Російської Федерації, чим більше, тим краще. Передишка, я думаю, Російській Федерації зараз потрібна зі слів Путіна, Шойгу, для того, щоб поновити втрати і війська, які були втрачені за ці бої під час в Луганській області. Тому як вони будуть просуватися, я думаю, що буде залежати від команд, які їм будуть дані. Сказати так напряму, що або вони підуть далі, або зупиняться. Я схиляюсь до того, що буде якась все ж таки час, тому що ми бачимо, що зараз із далекого сходу Російської Федерації, із інших, скажімо так, куточків Росії створюють батальйонні тактичні групи і направляють цей район для того, щоб поповнювати склад військ, які там знаходяться, тому що дуже великі втрати вони несуть від українських збройних сил. Російська Федерація буде здійснювати обстріл цих міст. Я бачив, що мер Слов'янська вже закликав людей залишати місто. Тому я бачу, він я ну я думаю, що він бачить обстановку, яка там відбувається. Ну і плюс я спілкуюсь зі своїми знайомими, хто там безпосередньо воює, що Росія. Ми бачимо, та й я думаю, тут не тільки ми бачимо, як Росія брала Сєвєродонецьк, як вона брала Лисичанськ, вони повністю їх обстрілювали, не дивлячись на мирне населення. Да, і вони взагалі на це не дивляться. Сьогодні, от в Миколаїв зранку вже прилетіли ракети в місті Пожежі, горять різні об'єкти. Таке питання, от його задають постійно, але на нього дуже складно відповісти конкретно. Знаєте, треба казати таким чином, і таке як військовий, я би очікував такого запитання: коли звільнять Херсон за умови, що ми дамо вам один, два, три, а у росіян відбудеться там, будуть такі-то сили, у них там такі-то політичні обставини. Не можна от казати, коли звільнять.
Завтра, наприклад, росіяни відмовляються повністю від наступу на схід і перекидують всі війська на південний напрямок, розуміючи, що їм все-таки конче необхідно відрізати Україну від моря. Це одні обставини. А інші, ми завтра завдаємо контрудару на східному напрямку. Вони розуміють, що тут потрібно бросати, тут у них, скажімо так, немає перспектив, знімаються і перекидають ці війська. Тому залежить від багатьох факторів, ще раз кажу, не можна сказати, це буде завтра, до кінця року. По факту ми повинні розуміти, що активних бойових дій, таких реальних в напрямку саме Херсонському, тому що тут спеціальна місцевість така, вона чорноземи, де погана прохідність і безпосередньої техніки, це там 3 місяці максимум. Це у нас 2 місяці літа і місяць осені, коли ще ми можемо пересуватись, почнуться дощі, і вже таких бойових дій не можна буде проводити. Тому от все, що ми зможемо зробити за ці 3 місяці, а далі, я думаю, буде перехід до оборони і підготовка до наступних бойових дій, коли буде більш-менш уже суха погода. Тому якщо ми створимо нормальні умови, підтягнемо сюди техніку, підтягнемо корпуси, там резерву, якісь частини, я вважаю, що саме цей напрямок, він є перспективним для проведення наступу на Російську Федерацію. Для Російської Федерації бажання захопити Південь, вони нікуди не ділися. І багато в чому, я вважаю, що битва за Південь, вона ще попереду однозначно. Вона там, ми просто, це така перспектива, буде багато чого залежати, як вони закінчують бої на Сході, які втрати ми їм нанесемо, чи зіб'ємо ми максимально їх наступальний потенціал і там, і тут. От кожна знищена військова техніка противника – це зниження їх військового потенціалу, наступального потенціалу. Тому кожний вбитий солдат – це, скажімо так, і затримка їх на Сході, і можливість Півдню краще підготуватись до подальших боїв, які Російська Федерація буде проводити. Ну і розтягування – це все в часі. Звісно, якщо ми їх там завдамо поразки або там втрат, то їм потрібно буде відновлюватись, щоб іти тут. Я думаю, якщо головнокомандувач прийме завтра рішення, що ми завтра наступаємо і створить тут ударне угруповання, то це може бути і там і протягом місяця. Але для цього потрібно, я ще раз кажу, створити умови. Просто у нас немає зараз можливості, такої, якщо сказати чесно, щоб долетіти до Кримського мосту. Ну і долетіти повинно не якийсь безпілотничок, який несе там на собі там 10-20 кілограмів. Це серйозний інфраструктурний об'єкт, на який потрібно там, я не знаю, сотні кілограм вибухівки, які, щоб його тільки пошкодити. Щоб його знищити, потрібно тонни вибухівки доправити туди, а при тих засобах ППО, які є зараз в Російській Федерації, да, при тій охороні, ну, для цього потрібна серйозна зброя, навіть не балістичні ракети, бо балістичні зараз, ну, збиваються вже просто якісь крилаті і, скажімо так, на жаль, цих можливостей немає. За скільки років ми не спромоглися побудувати таку зброю. Я, мабуть, з самого початку, як пішов в парламент, якщо там подивитися ще мої перші такі, знаєте, виступи, вони були серйозні в плані подачі, але, мабуть, дилетантські в плані. От там є за трибуною, коли я казав, тому, що це те, що нам потрібно розвивати, це зброя стримування, яка дасть можливість, можливо, не допустити війни, коли ворог буде знати, що ми не тільки зможемо оборонятись на своїй території, коли зможемо вражати їх інфраструктурні об'єкти, коли ми зможемо на підступах бити колони на їх території, це зовсім змінить розклад. Але, на жаль, цього не сталося. Моя точка зору, можливо, вона буде відрізнятися від точки зору там тих же командирів, які приймають рішення. Я вважаю, що зробили достатньо для того, щоб острів був звільнений, він нанесений, по ньому були нанесені удари і нашими ствольною артилерією, яка себе зарекомендувала досить позитивно, і реактивною артилерією, і просто зробили такі умови, а це військова майстерня, щоб ворог сам залишив цю територію. Це, скажімо так, перемога, реально хороша перемога наших Збройних сил. І нам потрібно більше таких умов на всіх напрямках створювати, щоб ворог просто відходив, при цьому не втрачаючи свій особовий склад. І на даний момент я вважаю, що цей острів потрібно просто таким же дистанційним способом утримувати,
При цьому при можливості замінувати підходи до нього, чи хай це буде дистанційне мінування, яке б то воно не було. І я вважаю, утримання там фізично контингента наших військ, воно недоцільне, тому що якщо ворог може просто застосувати таку саму тактику, яку ми застосували, тут не потрібно бути суперекспертом, да, бо там це ніяка не військова таємниця, ворог, я скажу, не потрібно їх вважати дурнями і недооцінювати їх. Так само можуть застосувати таку саму тактику, закрити логістику, і ми будемо мати проблеми з постачанням і тому подобне. Тому отаке от утримання ворога під своєю, скажімо, юрисдикцією, під своїм наглядом і під можливістю свого враження, от приблизно така повинна бути його доля до тих пір, поки ми не звільнимо наші території, не зможемо вже туди повністю виставити знову наших прикордонників, ну і засоби, які не дозволять близько підходити російським військовим або цивільним судам.